Російське вторгнення до українського Криму підірвало світ мистецтва. Це не перебільшення для багатьох українців було приголомшливим бачити у списку діячів культури, які підтримали дії президента Путіна у Криму своїх кумирів – Хазанова, Співакова, Безрукова і Боярського. Загалом у цьому переліку понад 100 видатних людей. Однак це не єдине звернення митців щодо подій в Україні. З різних країн творчі люди закидують одне одного петиціями, скасовують вистави і гастролі на знак протесту проти дій російської влади. Музи мовчать. У московському Гоголь-центрі мусили скасувати виставу «Медея». Виконавиця головної ролі, латвійська актриса Гуна Зариня, відмовилася грати через події в Україні. Пані Зариня служить у новому театрі в Ризі, який очолює зірка театральної режисури Алвіс Херманіс. Він також скасував гастролі в російських містах. Причина, чому треба ізолювати і бойкотувати Росію, що з культурними зв'язані, це тому, що, наприклад, самі діятель, наприклад, театральний, оперний діятель російський, вони до вчорашнього дня вони своїм мовчанням вони, значить, підтримували агресію Путіна. Чому просунута російська театральна спільнота поводиться так дивно, не розуміє український режисер і президент Гоголь-фесту Владислав Троїцький. Він теж звернувся до своїх колег. Я в розтіленості, чесно говоря. Тому що я чоловік російської культури. Правда, во мені з'явилося дуже сильне чувство. Я почав гордитися України. Діалог наразі вийшов у кінематографічній спільноті. Кілька днів тому українські діячі кіно закликали своїх російських колег протистояти планам політиків посварити наші народи. Київський Майдан, ставший символом перемен, собрал под свои знамена людей разных национальностей и верований. Навязываемые многими российскими СМИ образы Майдана, будто бы сплошь и рядом состоящих из фашистующих молодчиков и воинствующих националистов, являются не более чем пропагандистским мифом. Ми з вами. Відповіли понад 120 російських кінематографістів з альтернативної кіноспілки і засудили антиукраїнську кампанію. Ми, як і ви, категорично проти лжи в освіщенні судьбоносних для України событий і тим більше проти російської воєнної інтервенції в Україну. На такий крок одразу відреагувала офіційна Москва. Учора на сайті Російського міністерства культури з'явилось звернення понад 100 корифеїв російської культури, які висловили свою підтримку діям президента Путіна в Криму. Багатьом в Україні важко було побачити у цьому переліку прізвища улюбленців Баталової, Боярського, Табакової, Безрукова та багатьох інших. В дни, когда решается судьба Крыма и наших соотечественников, деятели культуры России не могут быть равнодушными наблюдателями с холодным сердцем. Мы хотим, чтобы общность наших народов и наших культур имела прочное будущее. Вот почему мы твердо заявляем о поддержке позиции президента Российской Федерации по Украине и Крыму. До протестів долучилися й європейці. Ще одне звернення європейських художників, до речі, наймасовіше. Вони закликають бойкотувати влітку цього року бієнали сучасного мистецтва «Маніфеста» у Санкт-Петербурзі. Треба пам'ятати, що сама нинішня «Маніфеста», вона пов'язана з ювілеєм Ермітажу. Ермітаж – це найголовніший культурний і мистецький бренд Росії, Російської імперії, Російської Федерації. Люди ніколи не поступляться цим брендом. З кожним новим підписом під петицією про бойкот цієї бієналі все більше знаків питання з'являється в світі. До всіх митців Європи звернулася вже спілка письменників Литви. Закликають вплинути на політиків своїх країн, щоб вони не допустили воєнної агресії росіян проти українців. Музи замовкають, але не митці. Марина Петрова, Ольга Ніколайчик, Андрій Біньковський. Факти. ICTV.